те, що стосується розрахунків на сьогоднішній день, ми платимо. Те, що можемо практично за цей рік перед «Нафтогазом» у нас заборгованості в цілому взагалі немає. Ми те, що спожили, ми те заплатили. Це те, що стосується в цілому поточного цього року. Так, є ще певна заборгованість за опалювальний сезон, бо йдуть розрахунки за поточний рік, йдуть розрахунки за опалювальний сезон. А тут порядка ще десь 140 мільйонів гривень ми маємо заплатити. 56 мільйонів гривень – це борг населення. І вчора вже відбувся аукціон перший по продажу житла боржникам. І далі ми будемо через суди працювати з населенням тим, яке недобросовісно не платить. Тобто, якщо люди мали право на субсидію, вони її отримали. Я вам назвав цифру, це 60% практично, скажімо так, мешканців міста Луцька, які мають право на це зробити, вони зробили. І ті люди, які проживають у під'їзді, вони не винні ні в якому разі, якщо вони платять за газ, за те, що в них є там 5-6 чоловік, от був я на вулиці Гордіюк, десь 6 чи 8 квартир, 230 тисяч заборгованість підприємства «Лустепло». Ось це не люди просто кажуть, робіть щось з ними, і дійсно ми будемо більш жорсткі міри приміняти до цих же людей, але кажуть, від того людям гарячої води не появиться. Ось тому я думаю, що на слідуючому тижні ми вже вийдемо на якусь пряму. Ось і дай Бог, скажімо так, до кінця тижня ми зможемо вирішити питання подачі гарячої води. На жаль, ми сьогодні не можемо відключити окрему квартиру чи гарячу воду, чи холодну воду. Ну, буде такий нетрадиційний спосіб, це буде перекривання водовідведення. А якщо простішому, це буде закриватися каналізація, яка виходить з туалету. Вибачте, але так воно буде.